Львівські веслувальники найкращі. В Угорщині завершився другий етап Кубка світу з веслування. Там студентка Львівського державного університету фізичної культури Анастасія Горлова у парі із полтавчанкою Марією Кічасовою вибороли золото в перегонах байдарок-двійок на дистанції 200 метрів. Срібло завоювала також чоловіча двійка Дмитро Янчук та студент Львівського вишу Тарас Міщук. Останній, щоправда, після повернення із Олімпійських ігор в Ріо почав веслувати вже не за Львівську, а за Полтавську область.